Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ракетний обстріл залізничного вокзалу у Краматорську. Ще одна подія у довгому переліку воєнних злочинів Російської Федерації на території України. Побоюся, скоро не вистачить навіть кількох таких розмов, щоб перерахувати всі злочини росіян на українській землі. А за кожним злочином десятки загиблих, поранених. За кожним злочином люди, які змушені залишати свої домівки. За кожним злочином люди, які переховуються у бомбосховищах, намагаючись врятуватися від ракетних обстрілів і бомбардувань російської авіації. За кожним злочином зруйнована інфраструктура. За кожним злочином дитячі жахи і травмовані на довгі роки люди, які тепер отримали абсолютно непотрібний їм досвід життя в умовах розв'язаної Володимиром Путіним та його бандою війни. І от ми бачимо, як з кожним новим днем російські злочинці переходять нові і нові червоні лінії. Коли війна тільки розпочиналася, багато хто навіть не вірив, і це після того, як Володимир Путін виступив із своїм фантасмагоричним, своїм диким зверненням до росіян, що російські військові будуть бомбардувати житлові квартали українських міст. Ніхто навіть тоді не міг уявити собі бомбардування ракетами центру Харкова. Ніхто не міг уявити, що Російська Федерація перетворить Маріуполь на Грозний чи Алеппо. Хоча виникає питання, а чому люди, які перетворили Грозний на Грозний чи Алеппо на Алеппо, не могли перетворити у місто руїн Маріуполь? Чим відрізняється Маріуполь, якщо мова йде про системних злочинців, які уявляють собі війну як методичне знищення житлових кварталів міст, щоб бойовикам і російським військовим було легше там пересуватися для того, щоб знищувати мирних мешканців. І тут також ніхто не міг повірити в те, що російські солдати будуть просто так знищувати мирних мешканців. Ну, не просто так, звичайно, а за злочинним наказом, який або у письмовій формі, або усно, або відданий президентом Володимиром Путіним. Про те, чи існував такий наказ, який можна було б побачити, ми дізнаємося тільки після того, як путінський режим зруйнується, Росія змушена буде капітулювати перед цивілізованим світом, рано чи пізно це станеться, переконую вас, і відкриються для досліджень і для судових процесів архіви злочинних організацій Російської Федерації, російських СС і СД, Федеральної служби безпеки Росії, Служби зовнішньої розвідки Росії, адміністрації президента Росії тощо. Тоді ми дізнаємося, чи віддавав Путін письмові накази про знищення цивільного населення, або ж він тільки усно наказував своїм генералам, а вони вже виконували такі рішення. Росіяни, як відомо, не гітлерівські нацисти, вони не багато що документують, а те, що документують, знищують. Отже, могло здаватися, що після шоку, який був у світі, після злодіянь у Бучі, російське військове командування трішечки буде більш обережним. Не буде демонструвати усьому світу, які злочини вона може заподіяти цивільним громадянам. Та ба ж ні. Тепер обстріл залізничного вокзалу. З очевидною інформацією, що на залізничній станції знаходяться тисячі людей, які хочуть евакуюватися з Краматорську, щоб не стати
жертвами жорстокої бандитської російської армії, не стати жертвами війни. Все відбувається за тим самим сценарієм, коли російськими військовими було знищено малайзійський Боїнг. Тоді теж спочатку відрапортували про те, що збили літак, який, щоправда, тоді у першій інформації росіян називали українським літаком, військовим літаком. Потім схаменулися і прибрали повідомлення. Згодом стали говорити, що це українці збили літак малайзійських авіаліній. А потім так забрехалися, що кожен російський пропагандист навіть не пам'ятав, яку попередню версію висував його колега по брехні. Тепер те ж саме. Спочатку повідомили, що росіяни обстріляли залізничний вокзал Краматорську, тому що там нібито знаходилися якісь бойовики українські. Коли зрозуміли, що вбили цивільних людей, а скажіть мені, будь ласка, а як можна не вбити цивільних людей, коли ти обстрілюєш залізничну станцію? Можна запитати? То відразу таке повідомлення прибрали, стали говорити, що це українці обстріляли власну залізницю. І, напевно, сподіваються, що споживачі російської пропаганди в усю цю безодню брехні повірять. Так, я уявляю собі, що серед тих, хто мешкає на території Російської Федерації, є ті, хто готовий повірити в цю брехню. Як раніше вірили в те, що це самі українці вбили мирних мешканців в Бучі. Як колись вірили, що це українці обстрілюють тих, хто живе на окупованих Росією територіях Донецької і Луганської областей. І тому раділи рішенню свого безумного правителя знищити ще якусь кількість людей на сході України і в центрі, і на півночі, всюди, де дотягнеться рука російського бандита. Бо мало українців ще вбито було за ці 8 років. Мало для людожерів з Росії, мало. Не шукайте тут логіки. Люди, які говорять, що хочуть приєднати до окупованих територій Донеччини вільну частину Донецької і Луганської областей, знищують на цій вільній частині і людей, і інфраструктуру. Точно так, як перетворили самі окуповані території на концентраційний табір, вивозячи звідси підприємства, злянюднюючи території. І зараз будуть так діяти на всій території України, яку їм вдасться захопити. Бо Путіну, його банді і тих, хто підтримує Путіна у Росії, потрібна Україна без українців. Геноцид шляхом ракетних бомбардувань, вбивств мирного населення військовими, вигнання людей. Це один з найкращих інструментів створення для Путіна та його подільників такої безлюдної України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!